Із тим, що маски аж такі необхідні, геть не погоджуються у Флориді. Цей американський штат першим у США відмовився від абсолютно всіх коронавірусних обмежень. Які наслідки це може спричинити у масштабах країни? І чому у Нью-Джерсі пропонують пиво в обмін на щеплення? Дмитро Ономченко розкаже про американські новації. У довгих дискусіях, чи зможе світ хоча б колись повернутися до звичного доковідного життя, поставила точку Флорида. Тут і без того останніми тижнями заплющували очі на всі карантинні порушення. Тепер і зовсім. Губернатор підписав указ і одним розчерком пера скасував всі обмеження, що діяли в його штаті. Ми просто хочемо, щоб люди були щасливими тут, у Флориді. Тож і обрали саме такий шлях. Зокрема, скасовані всі штрафи. Скасоване обов'язкове носіння масок і дотримання соціальної дистанції. А до цього всі настільки ж звикли, наскільки і втомилися. Державні структури не повинні тепер це вимагати. Хіба що приватний бізнес теоретично може не підкоритися і просити людей вдягнути маску на своїй території. Але тут же дасться в знаки конкуренція. Ну хто тепер піде в ресторан, де й досі треба закривати обличчя, якщо просто поруч все без обмежень? Політику інших штатів, де обмеження все ще діють, та навіть нові з'являються, чиновник назвав безумством. У Масачусетсі продовжили вимогу на вулицях бути в масках, коли навіть самі лікарі кажуть, це жодної різниці не створює. У столиці щойно заборонили танці на весіллях. Будуть кошмарити за те, що ти танцюєш у день, якого все життя чекав, це вже божевілля. Іншим указом губернатор на майбутнє обмежив можливості місцевої влади щодо переведення на дистанційну роботу шкіл і підприємств. Обмеження уже всім так устогидли, що губернатор ДеСантіс у Флориді ледь не національний герой. Рейтинги політика захмарні. Жителі інших штатів одразу ж заговорили. Ну а ми чим гірші? Чому по сусідству обмеження скасовують, а нас і досі змушують дотримуватися карантинних заходів? Один з аргументів, мовляв, ще мало людей провакциновано, щоб зовсім всі обмеження зняти. Станом на зараз 44% американців отримали хоча б один укол. А кожен третій, і це 105 мільйонів людей, мають дві необхідні ін'єкції. Тому штати роблять все можливе, щоб прискорити цей процес. Якщо раніше препаратів не вистачало, то тепер щеплення зробити вмовляють. У Нью-Джерсі, наприклад, влада пропонує дармове пиво за вакцинацію. Офіційно оголосили кожному жителю штату, якому виповнилося 21, у травні місцеві бари наливатимуть безкоштовно, якщо принесе свіжу довідку, що уколовся і отримав першу дозу. І хоча центральна влада налаштована тримати обмеження до останнього, штати один за одним виходять з-під контролю. Обов'язковість носіння масок вже скасували. Техас, Місісіпі, Вайомінг, навіть Меріленд. Ну а зараз, як бачите, власним шляхом наважилася піти Флорида. І все це доводить, коли в розпал епідемії експерти пророкували, життя вже ніколи не буде таким, як раніше. Мовляв, у тій чи іншій формі обмеження залишаться назавжди. Вони таки були неправі. Шанси знову зажити, як колись, у нас з вами хороші. З Вашингтона Дмитро Ономченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».